Сьогодні, 1 травня, проходить українська акція звернути на себе увагу швидких. Ми всеціло підтримуємо її. З такою зарплатою ми не згідні працювати. Скоріше всього, що будемо лишати роботу і шукати кращої долі за кордоном. Тому що сім'ю втримати на цю зарплату неможливо. Опять же, за ці ризики, які є, у кожного з нас є діти, родичі похилого віку. Не знаю далі, що вам сказати навіть на такий варіант. Зарплата мізерна. Мізерна, і я думаю, що всі, хто молодий, хто зможе кудись виїхати, той, напевно, лише цю службу і вийде. Я 40 років провів на цій організації, це 22 моя машина. Ми возимо цих вірусних, які ми возимо. Вони лише привозять, ми їх возимо. І за якими це, вибачте, що я маю вести? От скажіть, будь ласка, держава обіцяла вам 300% надбавки людям. Я просто вибачаюся, які 300?